Стартував перший етап голосування за переможця нацвідбору на дитяче Євробачення. У фіналі луцький гурт «Three Beauties». Підтримати дівчат можна на порталі «Дія», обравши їх конкурсний номер 5. Фінал національного відбору відбудеться 1 жовтня. Гурт «Three Beauties» – це талановиті лучанки Анна Ткач, Владислава Волинець і Олександра Коровицька. Кожна з дівчат співає з дитинства. В їх арсеналі вже чимало конкурсів і перемог, в тому числі і у телепроєкті «Співай за мрію» на телеканалі «Аверс». У фіналі конкурсу «Євробачення» дівчата виступатимуть з піснею Світлани Тарабарової «Power of Love». Ця пісня просто мега-мега-супер-супер крута. Дякую Тарабаровій, що вона написала таку класну пісню.